Привіт всім. Получається, у мене вже 2 роки трактором користуюсь своїм. Інтенсивно, пахота, там, косовиця, садіння, копання картоплів. Так, прицеп тягати. Почув, що клапана почали цокати. Потрібно відрегулювати. Ще не разу їх не регулював, тільки один раз перепровіряв по цьому заводському щупу. А це наткнувся на відео одна людина в Ютубі. Юрій звати, забув там точно як. Переміряв ці щупи і оказується, що вони зовсім не такі, як тут вибито на них. Цей 0,45, виходить, що треба на випуск нам. Штангелем я переміряв, він 0,7 аж іде. Ну, воно видно, що він товстий. 0,35 я переміряв, він іде 0,5 мм. Ну, це дуже великі зазори. То воно спочатку і ходило, особо не чутно, бо двигун досить шумний. Ну, це вже зараз характерно виділяється такий шум. Ну, в принципі, робота трактора непогана. Думав відрегулювати, але так як в мене ще така сталася проблема, почав їсти масло трактор. Не досить критично, але десь на гектар примерно обробленого поля, там пахота, боронування з'їдає пів-літру масла. Для мене це дуже багато, я не привик, щоб техніка в мене раніше був мотоблок, саморобний тракторець. Я привик, що скільки залив, стільки злив, і це мені подобалось. Так само у мене в автомобілі масла не беруть, мопед так само. А тут трошки не подобається мені. І сивим димком він почав пихкати, як газу даєш. І на холодну також сивим. Хоч сам двигун працює хорошо, це не топливно, це іменно жор масла появився. Я думаю, що це причина ось воздухан. Він не справляється з своєю роботою. Так як він коли почав їсти масло, у мене після косовиці картоплищ, я зняв сітки і пальцями провів, там був абразив. Вони не фільтрують так, як потрібно. Є в зіп-наборі набор колець, прокладка. В принципі, можна замінити. Якщо щось не то буду замовляти в інтернеті. Якщо щось не підійде тут. Оце така проблемка. Так якось купив масло, поміняв. Хороше масло, 500 гривень віддав за 4 літра масла, а він його тупо сожрав. Трошки обідно. Дешеве масло лити я не хочу. Получається давлення, тиск в нормі, на прогріту держить 3-4. Там все нормально, но потрібно глянути кольця і клапана, заодно хочу перепровірити. І потім щось буду вирішувати з цим воздуханом. Можливо, куплю сітку, жилку з МТЗовського фільтра, викину ці металеву, напхаю туди плотно МТЗовської лески і відріжу ось оцю хреновину, вибачаюсь за вираз, і поставлю сюди МТЗовський мотоциклон, який буде дійсно справлятися з пилом. А так як тут ця подділка, вона не справляється з пилом. Можливо, в Донфенгах там получше фільтр. От Євгеній Кутюгин молодець, він зразу замінив фільтр. Получається, на СТ-40 поставив, і в нього цієї проблеми немає. І я з ним созванювався, з його папою, він говорив, поміняй фільтр. Ну, я тягнув, дотягнув. Плюс, що в мене з заводу була отут погана прокладка також. Міг наїстись пилюки. Коли я вже переробляв воздухан сюди, я розібрав, там була прокладка вдавлена внутрь. Також отвір сквозний був. Можливо, туди також наївсь песку. Так, радіатор я зняв. Зараз так, що зможу, покажу.
розберу, гляну. Сьогодні буду тільки вскривати, а вже потім десь на вихідних вечором буду собирати. Сьогодні тільки хочу розібрати і побачити, що да як. Вибачаюсь за освітлення, так як буду працювати в гаражі. Мені, в принципі, то й видно, на камеру якось темно, начебто. Зняли радіатор, в кого він там, в кого він тут, різниці немає, потрібно все одно буде знімати для заміни поршневої. Получається, якщо тільки регулювати клапана, то не треба буде на заводському строю. Так як все одно прийдеться відкручувати нам цю кришку ось, щоб шатун відкрутитись, радіатор буде заважати. Тут різниці немає. Бо хтось може сказати, тут переробив, да тепер знімати. Нічого подобного. Так, відкручуємо 2 трубки масляних. Потім 2 гайками ось кріпиться кришка клапанів і тягу декомпресора знімаємо. Так, ось триває процес розборки. Зняв воздухан, клапанну кришку, форсунку відкрутив, так як ми не зможемо просто цієї гайки крутити. Потрібно ще вихлопну трубу зняти. Так, і перший признак, що двигун бере масло, це ось фокусировки немає. Ось по нагару на форсунки. Форсунка суха, значить форсунка працює хорошо. Повністю нагар, дирочки всі провіднюються, так що форсунка працює добре, а з поршневою щось не так. Зараз знімемо ще вихлопну трубу і зможемо зняти головку. Зараз все вскриття покаже. Так, як говориться, момент істини. Відкрутив головку, відкручував такою трубою десь сантиметрів 80. Затягнута була конкретно. Я думав, що вороток аж не видержить. Затягнута, ялки-палки була. Це я її ні разу не підтягував. Предыдущий хазяїн, ще забув сказати, по ходу був перегрів цей трактор нехило, тому що система охолодження тоді погано працювала, воздушилась. Він щось їм там прибув робити цим трактором. І говорив, що його погано воно робило. Мені здається, що він його був перегрів, це також посприяло жору масла. Там, може, чуть абразив, а основне, може, просто кольця залягли. Як то кажуть, вскриття покаже. Зараз буду знімати головку, зніму, покажу, що там, чи є нагар, що там взагалі робиться. Так, ось розібрали. Нагар є, ще й приличний такі на поршні. От, в районі всасуючого клапана чомусь особливо назбиралось. І внизу на поршні аж такий прям корж. Це не дуже критично, да. Це в колгоспі колись як трактора розбирали, де відро масла він з'їдав за день. То там, звісно, ситуація похуже. І ось на головці також в районі клапанів, особливо впускного, нагар. Ще мені щось здається, що або там, не знаю, чи сальник маслосйомний, колпачок накрився. Чому тут так в районі цього іменно клапана дуже багато масла. І, між прочим, внутрі там також масло є, де всасуючий цей колектор стоїть. Також масло. Возможно, отут, не знаю, що там за строй, може масло цей сальник клапана, можливо, накрився. А може так як в МТЗ його там просто немає. Іменно впускний клапан весь в нагарі, і напроти нього поршень дуже в нагарі. Можливо, сальник клапана накрився. Зараз ми ще прольємо клапана, подивимося, чи тримають заодно. Як не странно, клапана тримають. Провіряв White Spirit. Я, в принципі, так завжди провіряю. Він хоч самий жидкий. Соляру ще провіряють. Соляра слабше держить. Як White Spirit не потік, то клапана точно в порядку.
Так що я зніму тільки провірити сам маслосйомний ковпачок, провірити, і зараз витягнемо поршень, знімемо задню кришку, розкрутимо шатун, витягнемо, подивимось, що там у нас робиться. Так, ну ось я довів поршень назад. Не знаю, чи камера передасть чи ні. Ну хон присутній ще. Є маленькі типу задірчики такі, ну сам хон присутній. Ще так, що вироботки в гільзі практично немає взагалі. Жаль, що немає мотогодинника. Хотілося б, звісно, знати, скільки він мотогодин приїхав. Ну, немало. Немало. Я так, довів поршень назад. Вон кернером бачимо цяточку на шатуні помітив. Це буде донизу, щоб часом не перепутати. Ну так, я знаю, колись старі мотористи робили. Зараз розкручуємо і витягуємо. Так, ну ось витягнув я поршень. Колінвал, шейка колінвала і циліндр в хорошому стані. Вкладишем кірдик, хоч і тиск був. Я не знаю, що сюди попало, ну коротше їх зжерло. Аж пальці порізати можна. Ось тут прям покоцаний на стику. Десь видно якась окалина. Якраз центр вкладиша. Так, вкладиші по-любому під заміну. Колінвал, слава Богу, ціленький, взагалі не одної царапинки. Так, ну знайшов я причину, в чому все-таки був жор масла. Це, оказується, не поршньова. Ну, правда, я її зняв. Вкладиші по-любому під заміну, тому що я їх вже ставити таки не буду. Кольця всі повністю провірив, зазори в нормі, ну, дві лезвії це максимум, це для такої техніки пойдет. І по поршню видно, що гази, ось подивитися, гази далі, як за перше кольцо, не рвалися. Вже на другому кольці нагару нема, тільки за перше чуть-чуть проривалися. Коли я вставив із зіп-набора кольця, то їх зазор більший, як у тих, що вже працюють третій рік. От тобі такий зіп-набор. Всі ведуться, що о, там кольця. Жизнь міні-трактора, людина і 244-й теж розказував, що поки не замінив повністю поршньову, до зіп-набора це все не їхало. Так, причина ось клапан впускний. Його зжерло. В одному місці аж яма. Ось. Так камера не передає, ну коротше, зжерло. Таке чувство, що він працював на суху. Люфтить він, от, і весь в нагарі, ось дивіться, який нагар на ньому. Хоча б я його пролив, він не пускає. Сам клапан не пускає, ну прийдеться міняти. Тут ось ми бачимо в впускному все в масляному нагарі. І сам клапан люфтить. Тут система, ну, в принципі, в МТЗ-80 старих двигунах D240 також сальника, клапана немає. Як воно тут мазаться повинно, я навіть не знаю. Масло, походу, должно туди саме потрапляти і без поняття. Або ж цементації тут просто не було. Сирий метал на цьому клапані, не знаю. Ну, коротше, от і причина жора масла. Такої вироботки, таке чувство, що цей двигун відпрацював більш 1000 мотогодин, хоча в ньому десь в районі 500 мотогодин, ну може 700, це потолок. Ой, так, ладно, на цьому відео завершую. Строго не судіть. Оказується, все-таки не фільтр був винуватий.
з поршневою все в порядку. Тут просто-навсього треба розібратися з направляючими втулками, з клапанами. Ну, зараз ще розберу, звісно, випускний клапан. То також провірю. Ну, як ми бачимо, уголовка виновата, так як об'єм великий, 1,3 літра, всасування велике, клапан не тримає і просто на все він сюди почав жрати масло. Придеться це все діло замінити. Добре, всім дякую за увагу, до побачення.